чому Тернополян починається з 20 жовтня по 20 листопада. Щоб взяти участь у конкурсі, вам потрібно вислати на електронну адресу конкурс 20хвилин@gmail.com пару фотографій, обов'язково вказати своє ім'я, прізвище, номер телефону і також ви гарно назвали свою роботу. Ось, шляхом голосування, який відбудеться у нас на сайті 20 минут, буде вибраний переможець. Переможець отримує новорічну ялинку, двохметрову, дуже велику, від редакції «Рія Плюс». Ось, також ми про нього напишемо в газеті «Рія Плюс», інтерв'ю, фотографії. Я думаю, що це буде цікаво. Усіх запрошую на сайт 20хвилин.ua.